Шановні друзі, вітаю! Я Борзенко Олександр Іванович, автор підручника з української літератури для 5 класу. Цей підручник я робив у співавторстві, у співпраці з цілою командою видавництва «Ранок». Тому в подальшому, характеризуючи підручник, буду говорити «ми», а не «я». Усім, хто викладатиме українську літературу у 5 класі, цей підручник допоможе втілювати принципи нової української школи. Його створено за програмою для закладів загальної середньої освіти. Автори Яценко, Качак, Кизилова, Пахаренко, Дячоков, Дійчук, Слежук, Макаренко, Тригуб. В основу підручника покладено діяльнісний підхід до навчання. Бо саме за його допомогою можна навчити читати з розумінням, висловлювати власну думку усно і письмово, критично та системно мислити, діяти творчо, виявляти ініціативність, логічно обґрунтовувати свою позицію, приймати рішення, розв'язувати проблеми. Візитівкою підручника є вступ, у якому ми розкриваємо роль художнього слова у нашому житті. Шипшина важко віддає плоди, вона людей хапає за рукава, вона кричить: «Людино, підожди! О, підожди, людино, будь ласкава! Не всі, не всі, хоч ягідку оближ! Одна пташина так мене просила! Я ж тут для всіх, а не для тебе лиш! І просто осінь, щоб була красива!» Про що ці рядки? Про те, що восени люди зривають дозрілі плоди шипшини з її колючих гілочок? Буквальне пояснення просте й доступне, але ж яке бідне. Воно дає змогу зрозуміти, що було сказано, але не враховує головного, як це сказано. Що і як сказано в літературному творі? Ключові питання, на які шукатимуть відповідь п'ятикласники, котрі навчатимуться за цим підручником. Ми навчимо розрізняти пряме і переносне значення слів. Чому, наприклад, у вірші Ліни Костенко шипшина кричить і хапає за рукава? Чому пташка просить залишити її ягідку? Чому нарешті червоні плоди на кущі роблять осінь красивою? Це все літературні образи, які при творчому прочитанні змінюють наше сприйняття, надають художньому мовленню виразності неповторного емоційного забарвлення. Неначе кольори на картині художника, слова передають нам свої відтінки, а ми вносимо в них частинку самих себе. У такий спосіб мимоволі теж долучаємося до творчості. Для читання у підручнику запропоновано твори, об'єднані такими темами: малі жанри фольклору та літератури, народні та літературні казки, минуле українського народу, легенди, перекази, літописні оповіді, «Україна і я», рідна природа, світ дитинства, у пошуках пригод і чудес. Діяльнісний принцип визначив структуру підручника, яка скеровує на формування предметних та наскрізних умінь. У межах кожної теми навчальний матеріал подано таким чином: короткі відомості про автора або авторку твору, розповідь про твір, з яким знайомитися, необхідні для сприйняття цього твору відомості з теорії літератури, науки, що вивчає літературу, і, нарешті, читацьку практику. Діяльнісному принципу підпорядковані основні види завдань – гра, експеримент, дослідження. Ми подаємо відомості про фольклор. А щоб п'ятикласниці та п'ятикласники переконалися, що головні ознаки фольклору – усність, колективність і варіантність – проводимо експеримент, за допомогою якого учні та учениці самі роблять висновок, як і чому в усному мовленні може змінюватися текст та утворюються його варіанти. Цей експеримент можна провести самостійно, за допомогою сучасного гаджета або колективно, під час роботи в класі. Особливу увагу приділено грі, як ефективній формі навчання. Ось декілька прикладів. Наступна форма навчання – дослідження. Програмою передбачено, що учні та учениці мають засвоїти певні відомості про письменників. Цю інформацію, наприклад, про Леоніда Глібова, ми подаємо у звичний спосіб – у вигляді короткого нарису,
опрацьовуємо його, виявляємо рівень сприйняття тексту за допомогою тестів. Далі пропонуємо провести дослідження, поцікавитися в рідних, учителів з інших предметів, учнів старших класів, що вони знають про твори, які написав Леонід Глібов. Результати дослідження радимо представити наочно, наприклад, у «Хмарині слів». На вміння розв'язувати проблеми, розвивати творче мислення, націлені завдання рубрики «Шукаємо відповіді разом». Це завдання для командної, групової роботи. І тут важлива не тільки сама відповідь. Правильних відповідей може бути і кілька, а й пошук. Такого типу завдання тісно пов'язані з питанням, яке дуже хвилює вчителів – оцінювання внуш. У цьому випадку ми маємо приклад формувального оцінювання, адже ми фіксуємо не тільки набуті учнями та ученицями знання, а й способи дії. У ході роботи над такими завданнями учитель перетворюється на модератора, оскільки має змогу слідкувати за шляхом пошуку відповіді, скеровувати його. Схожі завдання містяться в рубриці «Ми команда». З назви рубрики зрозуміло, що це теж завдання для групової роботи. Але вони покликані відпрацьовувати навички саме злагодженої командної діяльності, коли кожен учень усвідомлює, що загальний результат залежить від участі кожного. Спеціально хочу відзначити електронний додаток до підручника. Ми почали нашу презентацію з озвученого фрагменту тексту. В електронному додатку ми пропонуємо озвучені твори художньої літератури і короткі ролики, що допоможуть учням підготуватися до виразного читання. Котилася тарілочка по крутій горі, забавляла любих діток у моїм дворі. Нам тієї тарілочки чому не любить? Хорошая, золотая, і як жар горить. Прийшла баба, сама чорна і чорний жупан, заховала тарілочку у синій туман. А ще в електронному додатку є віртуальна бібліотека, де зібрано всі програмові твори в повному обсязі, тести для самоконтролю з автоматичною перевіркою результату та багато іншого корисного і цікавого. Для методичної підтримки вчителів до підручника створюємо путівник року. А ще буде зошит для формувального та підсумкового оцінювання та зошит проєктів. Підтримка вчителям надаватиметься впродовж всього навчального року. Дорогі друзі, ми пропонуємо простоту і доступність викладу. Докладно, цікаво і на сучасному рівні пояснюємо твори, що були написані в різні епохи різними авторами. Залучаємо при цьому потрібні контексти і водночас звертаємось до особистого досвіду учнів та до їхньої ерудиції. Акцентуємо на яскравих звукових і зорових образах. При вивченні класичних творів виходимо на актуальні проблеми, уникаємо багатослівності, інформаційного перевантаження. Робимо все, щоб матеріал не сприймався учнями як інформаційний спам. Наприклад, у біографіях ми дотримуємось не анкетної схеми, а виокремлюємо якусь рису, думку, повчальний приклад, щоб запросити учнів поміркувати над важливими життєвими питаннями. При поясненні літературних творів не тримаємось жорсткої формальної схеми на рівні «тема-ідея», художні засоби, а використовуємо творчі можливості сторітелінгу, мистецтво розповідати цікаві історії на основі певних тем та ідей. За допомогою системи питань і завдань моделюємо ситуації, що розвивають критичне мислення, навчають порівнювати, зіставляти, працювати самостійно і в колективі. Ми усвідомлюємо, що розвиток критичного мислення і вироблення навичок роботи з інформацією є ключовою проблемою сучасного навчання. Тому переконані, що важливо не просто заучувати факти, а вміти їх аналізувати і на цій основі формувати власну думку. Ми розуміємо, що вчителям потрібна підтримка. Наш підручник стане у пригоді навіть тоді, коли вчитель втомився і не готовий імпровізувати. Він, підручник, пропонує маршрутну карту, ідучи за якою можна ефективно і легко викладати матеріал. Не секрет, що в молодших і середніх класах батьки допомагають своїм дітям, особливо, коли через хворобу дитина пропустила матеріал і знання слід надолужити. Працюючи над підручником, ми мали на меті задовольнити запити одразу трьох основних замовників – учнів, учителів та батьків, яким доводиться допомагати своїм учням у засвоєнні навчального матеріалу. Успіхів у навчанні
цікавої, а головне результативної праці. Дякую.